Мене звати Юрій Заставний, я співзасновник «Правди». Якщо вам «Правда» подобається, всі були в «Правді», щоб мені легше було розказувати. А ви були? Якщо вам «Правді» подобається, я радий вислухати всі позитивні коментарі. Якщо вам не подобається, тоді я попрошу написати на сторінку Назарука, Худа і Герасимова всі зауваження. Окей? «Правда» відкрилася в кінці 2014 року, півроку після окупації Криму. Ми ментально пройшли все це, в тому числі з нашими сортами і з нашими етикетками. І я сьогодні постараюсь в межах, напевно, 40 хвилин. Десь так. Може, якщо я зроблю величезне зусилля, це може вийти півгодини. Але рідко так буває. Тому я постараюсь обмежитись 40 хвилин і там 10-15 хвилин на питання-відповіді. Для початку тяжко говорити про пиво, якщо дві речі немає. Так? Перше, якщо його не пити, але воно охолоджується, тому скоро до нас дійде. По-друге, якщо не знати, що це є. Пиво може бути надзвичайно складним напоєм, а може бути надзвичайно простим напоєм. Якщо саме просте визначення пива, собі так технологічне сказати, то це є зброджений зерновий відвар зі спецією. Я зараз говорю про класичне пиво контрольованого брудіння, коли є ці чани залізні, які ми десь бачили. І по суті, в цих декількох словах зброджений зерновий відвар зі спецією є вся технологічна, весь технологічний ланцюжок, яким робиться пиво. Будь-яке обладнання на пивоварні, чи в реальному світі, чи в кіно, яке ми бачимо, таким чи іншим чином відноситься до одного з цих слів. Якщо ми візьмемо, я дуже зараз спрощу, а потім ускладню. Потім я поговорю про історію, потім про філософію, а потім про технології знову, а потім знову про романтику. От. І все це за 40 хвилин, тому я буду дуже старатись так пошвидше. Якщо далі продовжити технологічний ланцюжок, то пиво – це така річ. Береться зерно, з яким була зроблена певна технологічна маніпуляція, а саме воно проросло. Трошечки проросло, такий проклюнувся такий маленький блідо-зелений росточок з звичайної зернини ячменю. І потім, коли воно тільки проросло, підлий солодовник, так називається ця професія, підсушує цю штуку і не дає йому вирости. Так? І потім ще й общіпує цей маленький зелений росточок. Біохімічно він чи вона запускає цим глибинну біохімічну зміну всередині цього зерна. Зерно вивільняє в собі дуже по-простому енергію для того, щоб потім вирости. Але солодовики – це окрема зовсім професія, солодовня – це окремий бізнес. Пивовари солодом не займаються, так само як солодовики не варять пиво, так само як хмелеводи не варять пиво. Це все абсолютно різні, дуже сегментовані речі. Отже, солодовик, задача солодовика – це підібрати якомога краще, генетично краще зерно, яке найбільше придається саме для пивоваріння, не для фуражу, для, наприклад, в Ємені верблюдів, так? Це, на це йде фуражний ячмінь. А це ячмінь, який має менше білків, має більше цукрів, і ці от біохімічні процеси саме в пивоварному ячмені швидше вивільняють ці цукри для нас. Чому це важливо? Тому що після того, як солодовики поставили цю енергію рослини на паузу, пивовар, коли нарешті це зерно в мішку або в великому бігбегу приходить на поварню, з цієї паузи знімає це вивільнення цієї енергії. І задача пивовара з зерна зробити спочатку кашку, фізичну кашу. Так, окей, на самому початку кожне зерно треба подробити. Подробити – це означає зробити з цілісного зерна половинки і четвертинки. Через що, для чого зерно пропускається через такі валки? Настройка цих валків дуже важлива, я скажу чуть пізніше чому. І потім в це подроблене, по суті, це можна уявити собі через м'ясорубку або в ступці подроблене зерно, туди заливається гаряча вода певної температури. І доливається знов, і ще підігрівається. І роль гарячої води – це, власне, потім скажу про роль гарячої води. Ми робимо таку кашу. Так? Фізично кашу, реально вона так собі крутиться, тому що там є такі мішалки в одному з чанів. Зверху в такий отвір в чані засипається подроблений, або просто засипається подроблений солод. А, власне, пророслий і призупинений ячмінь вже називається солод. Так? Це така сама зернина з вигляду, тільки вона трошки легша або підсушена. І ми маємо кашу.
Потім ми маємо наступний чан, який перший чан називається заторний. Там затирається оця от каша, змішується вода різних температур з зерном. Наступний чан називається фільтр-чан. Це не має нічого спільного з фільтрацією саме пива. Це фільтр-чан для того проміжкового процесу, для того, щоб рухатися далі. Нам треба, ми в першому чані біохімічно перетворили солод на щось за допомогою високих температур, певних температур. Ми, по суті, крохмалисті речовини, що є складними цукрами, перетворили на прості цукри. Уявіть собі невеличку болонку і уявимо собі, що це дріжджі. Дріжджі – це маленький живий організм, просто дуже маленький. Як болонка, тільки тисячу разів менший. І уявіть собі, що ми в болонці поклали велику палку такої от дрогобицької ковбаси. Болонка її не відкусить. Наша задача в першому чані – це пошаткувати складний цукор, який отакий от має вигляд хімічний такий, на маленькі кусочки цукру, які ця болоночка вже потім з'їсть. Так? Що не з'їсть, оці от осколки, які от недобре розчинилися, тому що десь щось там з солодом не так, вони залишаться в пиві, вони називаються незброджуваними цукрами, і вони дадуть в кінцевому продукті нам надмірну або притаманну стилю, залежно від стилю, солодкавість. Рухаємося далі. В наступному чані, який називається фільтр-чан, нам треба з каші зробити дві фракції. Одну – це відпрацьоване зерно, яке вже віддало всі свої цукри і корисні речовини, вітаміни, мікроелементи, воду. Це одна фракція. Ми її звідти забираємо, і вона йде на корм коровам або свиням. І у нас лишається водичка, яка солодка, яка дуже насичена цукрами. І якщо ви звертали увагу на пляшці з пивом, по законодавству треба казати густину першого сусла. Це от ця густина в пиві. Це означає, скільки відсотків цукру, якщо випарувати цю водичку, після того, як ми вже відділили зерно, то скільки або в об'ємній, або в ваговій часті залишається цукру, якщо випарувати зайву воду. Так? Для легких сортів пива відсоток цукру, який ми забрали з зерна, коливається між 8 і 12%. Для більш насичених концентрованих сортів пива, більш алкогольних сортів пива, між 12 і аж до 30. Так? Дуже просте правило, дуже таке приблизне правило для того, яким буде кінцевий алкоголь, це поділити густину цукру на 2 і ще трошечки зменшити. Тобто, якщо це 10, то пиво буде десь 4-4,5 алкоголю. Так? Отже, ми маємо солодку водичку, і ми прощаємося з фільтр-чаном, заторний фільтр-чан, і переходимо в наступний чан. Це дуже простий чан, це, по суті, електрочайник. Це кип'ятильник. В його подвійних стінках є такі от трубочки, через трубочки йде гаряча пара, яка, як відомо, може мати температуру значно вищу, ніж температура кипіння води, 130-150 градусів. І завдяки цьому це є окремий парогенератор, такий простий котел, в якого заходить газ і вода, а виходить пара. І оця пара йде в ці от стіночки, і це от, що всередині при температурі 100 починає закипати. Ну, не зовсім 100, тому що густина інша, ніж вода, але починає закипати. І нам треба, щоб воно це все покипіло від години до півтори. Кипіння стерилізує сусло, а ми вже маємо цю водичку, вона вже називається сусло. Сусло – це є, власне, сировина для пива. Перед пиво. Ще не пиво, бо пиво ми називаємо будь-що, що вже має хоча б відсоток алкоголю. Оце вже молоде пиво. Молоде, не готове, не складене, але вже там в перший-другий день продовжуємо по процесу, бо запутаюсь. І ми кип'ятимо це півтори години, від години до півтори, для, по суті, трьох основних речей. Перше, ми стерилізуємо це, тому що далі нам треба, щоб пиво не скисало. Друге, ми в цей час, поки воно кипить, кидаємо туди основну спецію в класичному пиві. А основна спеція в класичному пиві є хміль. Так, це, власне, спеція. До, між іншим, алкоголю жодного відношення немає. Всупереч тому, що в українській мові прийнято вважати слово «хмільний» як той, що діє на мозок. Так? Алкогольний, так. Насправді, хміль дає три речі в пиві. Консервацію, тому що це є природній консервант, як, між іншим, і алкоголь в пиві, як і, між іншим, вуглекислий газ. Далі, хміль дає ароматику і хміль дає гіркоту.
здебільшого класичне, особливо світле пиво, гірке завдяки хмелю. Якщо там воно дуже гірке, як деякі стилі IPA, IPA, India Pale Ale, або India Pale Lager, або інші такі от гіркі насичені сорти, це просто, як євреї в чай, просто пивовари не жаліли заварки, або не жаліли хмелю, багато кидали хмелю. І в кінці кипіння ми маємо водичку, яка солодка, тому що ми взяли багато цукру з зерна. Вона гірка, тому що ми виварили гіркоту з хмелю. Вона гаряча. І вона є, власне, перед сировиною для пива. Маленька деталь. Якщо хміль кидати в самому кінці кип'ятіння, останні 5-10 хвилин або зовсім, от коли вже виключається цей кип'ятильник, ми утримаємо всю або більшість ароматики, тому що воно не встигне википіти, а ароматика – це, по суті, ефіри або етери, і вони википають. Вони це маслянисті сполуки, які з задоволенням википають, якщо є щось їм допомагає, температура і сам рух вверх. А якщо ми кидаємо хміль з самого початку, ми будемо мати набагато менше ароматики, або майже зовсім ніякої, але ми будемо мати багато гіркоти. Тому рецепт завжди прописує, коли є хмелі. Ми тут про пиво говоримо. Про пиво? Ні. А, зараз буде. Зараз я порухаю цю штуку, щоб перше хвилювалося. І цей. І ми маємо гарячу і гірку штуковину, яка в цей момент є медично стерильна. Уявіть собі, це ж півтори години кипіло, так? Воно інакше бути не може. І наступає наступний момент. В бій або в партнерство з нами вступає не складник, не ще один складник, як вода, солод, дріжджі, а вступає наш маленький партнер. Це дріжджі, живі істоти, я про це вже сказав, живі істоти, які мають свій характер, свої уподобання. Вони люблять розмножуватися, як і люди, і інші багато живих істот. Вони люблять їсти, вони мають свої продукти життєдіяльності. Вони, як лайки, люблять холод, а якісь інші собаки люблять спеку, так? То так само є якісь штами дріжджів, породи і напрямки дріжджів, яких є, між іншим, мільярди. І я думаю, що тут їх, напевно, мільярдів 300 тисяч ще мільярдів в цій кімнаті, і кожен з нас — це просто суперколекція дріжджів. І вони абсолютно дуже-дуже мало досліджені. Люди взагалі зрозуміли, що існують дріжджі десь приблизно з Луї Пастером. Тобто, ну, 150 до 150 років тому назад. Зовсім. А пиво вже існує, напевно, років 1011. Хоча провірити це тяжко. От. І гаряче сусло. Ми охолоджуємо до тої температури, залежно від того рецепту, який ми варимо. Якщо це елеві дріжджі, вони, як правило, люблять вищі температури, від 18 до 28, вони толерують аж до плюс 30, так? Або лагерні дріжджі, від 10 до плюс 15, вони люблять більш холодну температуру. Відповідно, як ми можемо зрозуміти з цього, організми, які працюють в більш холодних умовах, вони працюють повільніше. Так? Всі чули, як говорять скандинавці. Як говорять повільно скандинавці. Так? І всі чули якісь африканські мови. Ну, так собі порівняння. Ну, типу, я стараюсь. Італійці, наприклад, так. І тому лагер займає на тиждень, на два довше. Так? Тому що лагерні дріжджі в більш холодних температурах працюють. А елеві дріжджі, вони бурхливіші, іноді пиво може бути готове за два тижні. В той час, як для якогось людського лагера, треба чотири тижні. Це не є жодною ознакою більшої якості, якщо пиво довше стоїть. Хоча деякі сорти можна витримувати, деякі рекомендовано витримувати, а деякі треба пити свіжими зразу-зразу. Між іншим, той стиль, який нас очікує, власне, один з тих стилів, який бажано споживати якомога швидше. Там дуже багато хмелю, там мало алкоголю, багато хмелю. Про то пиво я розкажу чуть пізніше. Отже, ми охолоджуємо це до температури, наприклад, плюс 18. І ми маємо все те саме, тільки плюс 18. І це йде в циліндро-конічний чан. Внизу якого є краник. І ми це туди от так от заливаємо знизу, і те подібно, туди рідкі дріжджі теж заходять. Дріжджі зустрічаються, треба правильно розрахувати кількість дріжджів, якщо їх забагато — стрес, замало — стрес,
неправильна температура – стрес, а стрес для живого організму – це в кінці кінців в нашій шклянці погане пиво. Нам це не вигідно, ми цього не хочемо, тому це все треба враховувати. І відноситись до дріжджів, як відносяться крафтові пивовари, на відміну від індустріальних – це наші маленькі партнери. Наша велика робота пивоварів складається з двох великих напрямків. Перше – то, що природа і сонце фотосинтезом завела в рослинку, в хміль, ну і селекціонери трошечки, так, в хміль і в солод, ми маємо максимально звідти забрати, особливо цукор солоду, бо чого викидати класну сировину. А для цього є правильність пауз, правильність, тривалість цих пауз, правильний помол, тому що якщо ми загрубо помололи, ми не екстрагуємо звідти достатньо цукру. Якщо ми задрібно помололи, то тоді під час того, як ми в другому чані, фільтр чан, в цьому великому, по суті, гігантському друшляку, воно занадто дрібно перемелено, воно схлопнеться в таке борошно, склеїться і не пропустить через себе цю водичку, яка потім стане суслом. Тому це все має значення. Власне, перше – це максимально забрати те, що туди вже заклала природа. А друге – створити максимальний комфорт, просто отак от масажувати спинку кожній дріжджинці. Щоб їх, як я вже сказав, не замало, не забагато, щоб все було комфортно. Навіть форма чану має значення. В нашому випадку ми спеціально для себе зробили окремий дизайн чанів, який не формує, який є набагато більш широкий, ніж загально прийнято в індустрії по відношенню до своєї висоти. Тому що на нашу неперевірену думку, наукою неперевірену думку, зайвий водяний тиск знижує життєдіяльність дріжджів і депресує їх роботу. От. Ну, ми так собі думаємо, в пиві, в пивоварінні є дуже багато непідтверджених наукою релігій, підрелігій. Деякі життя віддадуть за мідний чан, тому що вважають, що кипіння в мідному чані щось дає краще. Так? Ну і багато інших таких маленьких ідіосинкразій, які в маленькому пивоварінні дуже сильно використовуються. Ну, там, такі от секти. І що ми маємо в чані? Де є правильні дріжджі при правильній температурі, у них купа їжі. Дріжджі, як мурашки, вони колоніально оцінюють, скільки є їжі, оцінюють свої життєві умови. І вони мудрі, вони не починають зразу їсти цукор, вони починають розмножуватися. Це займає близько добу. І вони в стані оцінити кількість їжі і об'єм чану, як одна велика жива колонія. Розмножуються до того моменту, як їм це самим комфортно. І в цьому чані перші 24 години, як правило, майже нічого не відбувається. Іде так воно так готується. І потім, десь так після 20-ї години, починається активне бродіння. Якщо заглянути в цей чан, бо він не прозорий, але якби можна було заглянути, процес практично подібний на достатньо бурхливе кипіння. Починається отаке, тому що молоді, активні, голодні дріжджі мають вечірку, вони їдять, п'ють, кайфують. Так? Вони починають продукувати багато цікавих речей. Так? В основному це алкоголь, звичайно, цікавий. Бульбашки, вуглекислий газ, власне, це типу як нібито кипіння, це, власне, і є виділення вуглекислого газу з всіх районів чану всередині, і воно отак от бурхливо собі працює. Є така, ще може хтось чув такі речі, як верхове бродіння і низове бродіння. Верхове – це елеве бродіння, елеподібні дріжджі люблять нібито в верху чану працювати. Низове бродіння так і називається лагерне бродіння, тому що внизу. Але ми самі розуміємо, що так неможливо, що воно є всюди. Та? Може, можливо, і я собі навіть не можу уявити, чому би раптом ті сиділи внизу, а ті там. Та? Воно відбувається по всьому чану достатньо рівномірно. Відбувається активна дифузія, виділення тепла, між іншим, вивільняється енергія. І нам іноді навіть в елевих дріжджах доводиться підкориговувати температуру і ставити на неї кришечку, щоб вона не була, наприклад, більше, ніж 30 градусів. Тому що в кінцевому продукті потім може проявитися небажані аромати, так? Якщо ми перегріли. Ці чани теж мають подвійну стінку, але там уже вони не нагріваються, а охолоджуються. Так? Активне бродіння, активне поїдання цукрів продовжується близько 5-6 днів, залежно від пива. І потім ще тиждень, 2-3, залежно від стилю, починається дозрівання. Потихеньку в цьому циліндроконічному чані
дріжджі впадають в анабіоз, вони не помирають, вони просто засинають, вони розуміють, що їсти більше нічого і немає. І вони скупчуються внизу цього конуса, власне тому і така форма чану. І ми через тут от звідси забираємо дріжджі для наступної партії пива. Для деяких партій міцного пива ми використовуємо як мінімум третю, четверту і п'яту генерацію дріжджів, тому що перша, і друга, і третя, як правило, більш слабкі, тому що вони походять з рідкого стану, з сухого стану, ми їх регідруємо, і вони ще такі вяленькі. Тобто ми розганяємо це на простішому пиві, друга, третя генерація, і потім, коли вони вже четверта, то це ми вже варимо, ми кидаємо, робимо пиво сила, наприклад, та? Або імперські стаути, які вимагають сильної, активної роботи по поїданню дріжджів. Отже, таким чином, це є зброджений, бо ми маємо процес бродіння, зерновий, бо це все на основі зерна, відвар, бо воно мусить кипіти, зі спецією, з хмелем. І всі оці от штуковини, компресори, все там, чани, труби, все-все, тим чи іншим чином відноситься до одного з цих процесів. Це у нас було невеличкий технологічний екскурс в пиво, і я добавлю тепер, ні, тепер давайте, може є питання. Так, якщо є питання, можна відповісти на питання, і я хотів би все ж таки повернутися до розгляду питань про війну. Угу. Тому що ви, як ніхто, знає, як зараз переживають власне поварня, і власне поварня «Правда» цей нелегкий час. І я спостерігаю ще за розвитком подій навіть навколо вашої поварні, так, і вона включилася в процесі, і я з різних точок бачив різні колаби. І це для мене є окремим прикладом, як бізнес не вдався в якийсь істерію чи замер, а навіть продовжує працювати і не тільки на території нашої України, так, а і створюючи різні проекти з різними пиварами за кордоном. Тому хотів би почути, власне, ось цей момент, як крафтова пиварня у Львові або поза межами Львова виживає в цей час війни, що цікаво для себе вона виносить і які бачить шляхи. Звичайно, якщо є зараз ще запитання про такий чудесний екскурс від народження затвору, так, ці всі процеси з чанами до цього моменту. Чи є зараз запитання? Маленьке питання. Прошу. Цікаво, скільки поколінь, я просто ніколи не знав, що використовують покоління дріжджі. Як довго можна взяти? Якщо брати, є різні дріжджі, залежно від їх від їх агратної форми на самому початку. Якщо це сухі дріжджі з пакетика, це нормально, це використовується часто. Є декілька світових компаній, які виробляють дріжджі, які виглядають пакет як борошно, наприклад, або вакуумована кава. Десь по кілограму, по два, по три. Ну, як правило, навіть по кілограму. Такі дріжджі використовуються до п'яти генерацій. Якщо це рідкі дріжджі, вони мають більшу силу, вони в кращих умовах, вони не проходили шок дегідрації, так? Вони мають більше сили, і вони можуть використовуватись до 20 генерацій. Теж комерційні дріжджі. Є ще практика така, і ми до цього потихеньку дійдемо, коли пивоварня має власний штам дріжджів. Це власна, це уявіть собі, як власна порода кота. Так, тільки ваша. Тоді це десь можна купити, підібрати. Іноді це можуть подарувати на день народження. Це практикується в Бельгії. Так? І тоді пивоварня набуває того характерного смаку. Це може бути якийсь чи банановий присмак, чи персиковий, чи якісь екзотичних фруктів, чи іноді це може бути там чуть-чуть гвоздичний аромат, який притаманний саме життєдіяльності саме цих дріжджів. В такому випадку це унікальні дріжджі, вони зберігаються в дріжджовому банку на агар-агарі, як правило, на дружньому середовищі, в хорошій температурі, правильній. І ви берете звідти там чайну ложку, точніше ви просите по телефону, що мені треба нову партію, вони беруть звідти там чайну ложку з того еталонного зразка, розмножують вам її там до, грубо кажучи, там бідона. І ви на пивоварні використовуєте це там генерація за генерацією, місяцями використовуєте. Потім ви органолептично помічаєте, що щось починає трохи вже цей. Це дуже важливо, власне, завжди пробувати. І це значить, що вони трошки пішли в мутацію, десь трошки збилися. От. Тоді ви дзвоните знов з ложки вам розводять бідон, і ви обнуляєте, вертаєтесь до оригіналу. Тобто це так. А кислі пиво? Кислі
такі салери, вони типу якось довше подячі, такі кількість, це чи такі самі, як ви? Зовсім інший. Зовсім інший. Так. Кислі сорти пива множать на ноль все, що я розказав тільки що. Тому я двічі зазначив для класичного пива. Кисле пиво робиться надзвичайно густий затор, де є багато пшениці, як правило, половина. Так? Там має бути багато білка, воно має бути таке, як зовсім, навіть коли вже забрали зерно, то воно виглядає чуть не як крохмалиста така густа речовина, ви в'язкість аж бачите наочно. І потім все це в той час, як в класичному пиві ви стерильне сусло в стерильному чані по стерильних трубах все намагаєтесь повністю, щоб було стерильне, і щоб єдина жива істота, яка зустрічається з вашим суслом, це ваші адресні дріжджі, які ви самі туди захотіли додати, то в тому випадку ви берете і оцю от густу штуковину розливаєте по дерев'яних бочках. І надієтесь, і молите Бога, що може щось буде. Так. От. І в бочках ніколи не передбачиш, що відбудеться. Тому дуже рідко буває так, що якась одна бочка ідеально вдала. І цього пива треба чекати молодого сировини, з яку потім щось можна змішати з іншим, треба чекати мінімум рік. А як правило, 3 роки, і кінцевий продукт – це купаж різних бочок, річних, дворічних і трьохрічних. І якщо там... Якщо там, наприклад, 50% трьохрічного, воно вже називається там вінтаж, купаж і всі ці гарні слова, які є в індустрії мого колеги. Так? А якщо це можна пити і молодий ламбік, так званий, це якщо береться якась вдала річна бочка, і звідти наливається в такий, воно ж без газу, бо бочка пориста, і наливається в такий глечик, і є ще досі культура в Бельгії ламбік кафе, так званих, де вам просто носять отакий глечик за глечиком, воно подібне щось середнє між сидром, але воно не газоване, п'ється просто чудово, від 5 до 6 градусів алкоголю. Таке от. Це зовсім інша технологія. Там, якщо в першому випадку це суто контрольоване бродіння, то називається спонтанне або дике бродіння. Ось. Так, можливо, вже можливо, холодно пиво, і ми почнемо. Я спробую. Так. Раз. Так, починає. Так. Можна подавати? Супер. Можна зразу буду надавати. А ще було питання, так? Так. Прошу. Мене цікаво, ви сказали, так, що Едві двічі набагато швидше дозріває, так? Так, швидше працює. Так. Мене здивували, чому всякі маси відбуваються, Знаєте, смак лагера, він простіший, а люди люблять простоту. Легкий алкоголь, люди дуже люблять фільтрованість, тобто прозорість, так? По суті, сучасне пиво. Насправді, ви знаєте, що першим світлим лагером було чеський пілзнер Урквель. До того всі лагери були темні. А людям просто подобається світле. Просто якось так. Так. Ну і фільтрованість, і також якби з маркетингової точки зору люди люблять фільтроване, тому що воно легко-легко споживається. Є це... Його легше споживати, ніж п'ємо. Так. І це комерційно теж для них вигідно. Так. Так, слухай, так, у нас кафе-бар на Надії. Так, ми вже взяли вже якраз пиво кололо. Почнемо з такого. Хто може хоче так собі сам налити? Так, зараз маємо прийняти війну, так? Так, я зараз повернуся. Що відбувається, тому що дійсно цікаво. Кому? Баночку. Так. Майже не все. Так а що, виходить, кислі пів взагалі не робиться в металевих бочках? Тільки дерев'яні? То, що кислі? Є ще категорія так званих псевдокислих. Існує така категорія, коли... Оце псевдокисле пиво. Так, це... Ні. Як так сталося з Зеником, що він буває таким смачним? Зеником? Так, що він такий буває... Чи народний ель? Народний ель, походить, дуже кислий був раз у нас, дуже смачний. Це... Це було дуже смачно. Це, ти розумієш, воно було жахливе 3 місяці після розливу в пляшку. Це партія, яку ми почали виливати. Це бракована партія. Так? Ти ж її не купувала. Це десь хтось пригощав, правильно? Тобто, знову попробуй, що з ним сталося.
Так. Це партію, яку ми почали виливати. І мудрий Юрко, який тоді керував складом, сказав, ні-ні, я то не буду виливати, хай постоїть. Воно постояло через 2 роки дикі бактерії, які випадково десь в бруднуватому чані заразили це пиво, склалися так, якісь щось відмерили, ще якісь нові почали працювати, що це стало фантастичним напитком. Чиста випадковість. Тому що, як правило, переважна більшість з кислих пив – це жахливо. Чи є ще питання по технологічних штуках, перш ніж я перейду до списку? Умовно списку. Кислі пиво складно непросто, так? Є, в Сільпо. В Сільпо, і скоро буде від нас, але дуже, ну, у нас є вже бочкова програма, але вона вже витримала рік в бочці, ну, але це ж треба ще 2 роки. Так, це абсолютно не комерційний продукт, це для душі. І... Це українські всі чи закордонні? Ні, українських повністю спонтанного брудіння українського не існує. Так. Це дуже дорого. Та є бельгійці поклали цьому початок, всьому, але в них навчилися і італійці, і американці, і, але бельгійці далі є основним. Пиварня Бон, Boon, є в Сільпо, ну напевно є в Сільпо. Є ще Кантільйон, але вона не існує в Україні комерційно. Тобто є напевно 10 так званих кисловарень в Бельгії, які є навіть Tour de Gueuze, тому що кінцевий продукт, сировина називається ламбік, це просто негазоване пиво в бочці, а коли його вже скупажують і за кінцевий газований продукт, називається гьоз. І, власне, є в Бельгії Tour de Gueuze, де ви їздите по пивоварнях, які варять кисле пиво, слухаєте розповіді і пробуєте різні варіанти. Війна нас застала, як і всіх. Спочатку трохи скажу про невіддільність крафтового пива від життя країни в принципі. Так? Досить дивно це порівнювати, але багато в чому крафтове пиво – це як масовий спорт. Це є маркер правильності країни, ну якогось здоров'я психічного. Так? Чи все окей? Це як велодоріжки, це як відсутність парковок на тротуарах. Так? Це як типу, просто це візуальні речі, які легко помітити, які легко зрозуміти, на якій стадії є та чи інша країна. Так? Дуже такий тупий маркер трохи, ну такий дуже, але дуже візуальний. Так? Власне, присутність крафтового пива і є чимось таким, що країна каже, окей, ми, напевно, дозріли до того, що це, напевно, в першу чергу зв'язано з самоповагою. Тому що, коли люди на якомусь етапі закрили свої базові потреби, вже не є такої, особливо в містах, не є кричущої бідності, і люди можуть починати щось хотіти цікавішого. Кращу машину, кращі інтер'єри вдома. І крафтове пиво. Крафтове пиво є одним з тих маркерів. Так? І крафтове пивоваріння в Україні почало розвиватися ще до правди. Були пивоварні умовно такі, як і Кумпель, і навіть Старгород, і навіть... Справа в тому, що насправді не існує... О, дуже дякую. Насправді не існує визначення, що таке крафтове пиво порівняно з некрафтовим. Тому що навіть Роберт Домс, користуючись відсутністю визначення, каже, що їх пиво – це крафтове пиво. Хоча це звичайний мас-маркет. Так? Але чи варто робити це визначення, якесь типу офіційне, я не сильно і впевнений. Так? Тому що люди і так зрозуміють, правда це чи не. Ну, я маю на увазі, люди і так зрозуміють, чи це дійсно хороша невелика пиварня, чи ні. Чи велика пиварня, яка мімікрує. Для всієї крафтової галузі, як і, вона достатньо нестійка, як не крути, в, напевно, географічній Європі Україна є, якщо не найбіднішою, то одною з найбідніших країн, якщо брати ВВП. Так? Ми можемо сидіти в гарному арт-центрі, ми можемо їздити на кращих машинах, і у Львові воно все взагалі гарно виглядає. Але ми знаємо, що Україна не є найбагатшою країною. Тому для будь-якого крафтовика це є дорога вверх. Дорога, непроста дорога вгору, пояснити людям, що таке, чого раптом то, що в магазині стоїть, не знаю, там 20 гривень за 2 літри в пластику, чому раптом варто продавати за 100 гривень в човні, чи за 120, за 0,3, чи за 0,4, взагалі, що за нафіг, типу, чому, так? І це багато, і тому крафтове пиво само по собі приречене, а от крафтове пиво і добре слово, має шанс. Так? Тому що якщо пояснити, розказати, там,
раз присадити на щось, дати попробувати, так? Там ми вправді маємо таке правило, приблизне правило, що людині з вулиці, яка є адептом живого, або адептом львівського, або адептом ще чогось, треба дати спробувати хороше пиво раза три. Перший раз людина так не зрозуміє, другий раз заставити, дати на шару. Третій раз, якщо людина спробує, то вже шанси дуже сильно збільшуються, що людина не повернеться на темну сторону вулиці. О, тому ми там пройшли, вся галузь пройшла таке становлення від того, що на наш перший фестиваль «Крафт Вініл» ми ледь-ледь наколядували 20 учасників, просячи їх, будь ласочка, приїдьте до нас. А в останні фестивалі, там 9 їх, здається, вже було, 10-й був відмінений, ми вже, по суті, просимо зразки, пробуємо зразки, і якщо зразки окей, ми допускаємо на фестиваль. 60-70 пивоварень, так? От. Але комерційно складених їх дуже мало. Дуже багато для багатьох людей це є чисто емоційні проекти. Це є проекти, іноді це проекти дауншифту, як в мене, так? Іноді це проекти, як коли юрист чи айтішник, тут є юристи і айтішники, не хочеться працювати на галерах, правильно? Коди там, нолики, одинички, там, what if і так далі, це все, що я знаю про IT. Так? Хочеться щось робити мацабельне, смачне, дивувати людей, виконувати свою справжню життєву програму, так як людина собі уявляє той чи інший момент. І, власне, крафтове поваріння у всьому світі, в тому числі в Україні, воно стало таким напрямком, щоб проявити десь себе. Так? Це все не складає дуже комерційну заробітчанську картину. Так? Тому нам всім тяжко було завжди. Так? Ковід особливо нічого хорошого не додав. Війна просто нас всіх заблокувала на той момент. І тепер я трохи вже скажу, погано переживаю. Чи поставила війна хрест, принаймні, в розвитку? Чи ті, хто почав хоча б якось виходити, та почали видавати якісь гаражні пивовари, так? Тобто я думаю, що правда, гаражне пиво, так? Вони стояли в центрі, невеликі баки, воно все вариться. Для мені уяві, ну це теж було дуже гаражне, бо це невеликі підприємства, це не такі чани, як ми можемо бачити на львівській пивоварні, так? Це не здоровенні чани з тисячами працівників. Мені уяві було гаражне, це гараж, ну, як у вас, так? Mm-hmm. Але потім я зрозумів, що гараж, як він є. Це дійсно люди, які варять десь там в квартирах і на дачах. І цікавий момент, як ви, як підприємство, яке вже трошки став на ноги, так, яке має можливості, як ви себе почуваєте, власне, сьогодні, і чи є принаймні якась візія пережити ці часи, дотягнути до перемоги, яка все ж таки, я вірю, в це вона буде. Звичайно. Якщо говорити про наш перший місяць, так, після війни, то ми були повністю заблоковані. Так? І одна з моїх задач було утримати активну волонтерську нашу команду працівників, які робили все, що могли. Може, ви чули, десь проскакувало в новинах, особливо світових, що ми перші тижні робили коктейлі Молотова. Так? І нас за кордоном дуже якось... Ситуація була така. У Львові було десятки військових журналістів, які бачили на свої очі військові конфлікти в багатьох, всюди, де вони були останні 10-15 років. Вони сиділи в достатньо мирному Львові, відносно мирному Львові, не мали що робити, тому що нічого особливо не відбувалося. І вони хапалися за будь-яку можливу медіапривід, який вони могли собі знайти. І коли я на Фейсбуці написав, що ми припиняємо робити пиво, починаємо робити коктейлі Молотова, мене через годину вправді чекало 40 журналістів з 40 камерами, тому що для них це був випадковий привід про щось поговорити. Я використав цей медіапривід наповну, повірте мені. Я вставав в другій ночі, в четвертій я вже стояв, давав на CNN. Цей, в мене, правда, телефон впав в останній момент, так от, зі стільчика, але це нічого. І завдяки цьому, звичайно, про пиво я нічого не говорив. Я говорив про те, що ми переможемо, про те, що ми всі одна армія, про те, що ми мобілізовані як ніколи, про те, що нам треба допомагати. Тоді була тема «Закрите небо» і багато інших речей. От. І ми використовували це як могли, щоб наш меседж
показати світові, тому що ми розуміли, що не часто є такі можливості, коли раптом в твоєму місті на тебе накидаються лідируючі журналісти з всіх топ-каналів світу. Я набагато більше дізнався про Трампа, ніж би хотів, тому що мені треба було 10 хвилин чекати своєї черги на Fox News, і там говорили тільки про Трампа, так? І це було трохи аж забагато. Тобто це були перші наші буремні тижні, ми не могли продовжувати свою роботу, тому що ми всю зиму варили пиво для весняного, для теперішнього сезону, щоб воно було готове зараз. Відповідно, у нас все було забито, і ми просто не мали куди то пиво ставити на бродіння, бо всі чани були повні. Розливати в пляшки, в банки чи в кеги ми теж не могли, тому що були закриті всі логістичні ланцюги. Ми не могли отримати ні пляшку, ні солод, нічого. Ми всі пам'ятаємо, що було в перші тижні після початку війни, активної фази. І тому ми хотіли з одного боку продовжити, ми хотіли отримати якісь гроші на те, щоб команда могла отримати зарплату, але більше всього ми хотіли отримати потік волонтерських грошей, які би згенерували ми як бізнес. Так? У нас виглядала достатньо безвихідна ситуація, поки не виникла ідея відкрити наші рецепти. Що би ми робили, як правило, якщо у нас тут все заблоковано? Ми би їхали до наших друзів і партнерів по всьому світу, варили би з ними спільні варки, так звані колаборації, продавали би їх там і отримували би гроші за якісь донати на армію і на все інше. Ми навіть цього не могли робити. Ми зробили одну варку, бо у нас є одна дівчина-пивар, яка фізично могла виїхати. Ми зробили варку пива «Колос» в Брюсселі, де на етикетці зображена батьківщина-мати з тризубом, з щитом і з тризубом. І там, звичайно, є маленькі тракторці, які розтягують танки. Художник не зміг себе стримати. Але Юля наша не могла їздити всюди. Це було це. І ми тоді прийняли рішення, яке кінцево, до якого я думав, що доєднається тих 10-15 пивоварень, 20 пивоварень, які наші партнери, друзі, технологічні друзі. І ми відкрили рецепти 5 сортів пива. Всі, звичайно, тематичні. Путін, хуйло, червоні очі. Путін, хуйло, ясно чому. Сила, перша етикетка сили була присвячена подовгу в Донецькому аеропорту, у аеропорті. Червоні очі, тому що це найбільш наше медалоносне пиво. Воно має золоту медаль від Brussels Beer Challenge, дуже вимогливий конкурс в пивному світі. І воно має і бронзову там, спочатку бронзову, потім золоту. Тому це був кейс, що варіть наше award-winning beer. Київ, not Kiev, у нас є така етикетка, це Doppelbock, якщо не помиляюсь. Це теж тематична річ, тому що ми пояснюємо на етикетці, чому це так. І нарешті і Frau Ribbentrop, теж достатньо тематична річ, яка теж щось пояснює. Так? Там теж є англійський текст, який пояснює, чому ми Меркель зобразили у фрау, як фрау Ріббентроп. І ми відкрили ці рецепти і думали, що їх зварять там 10-20 пивоварень. На даний момент кількість пивоварень, які зварили наші рецепти, перевалила через 600. З них 400 в Америці і в Канаді. Географія простирається з Нової Зеландії, Австралії, Індонезії, В'єтнам, Гонконг, чомусь не Китай. Пивовар мостився, але чи він там зварив чи ні, я не знаю. Це Реюніон, острів Реюніон в Індійському океані. Це цивілізовані, це Південна Африка, це більшість країн Європи, активно Великобританія, ну і Бразилія і так далі. На даний момент донати загалом склали близько $1.5 мільйона. Це на різні charities, є прямі донати на наш charity, це вони складають з цієї суми близько 200 тисяч, плюс-мінус, ми вже потратили переважну більщість цих грошей, лишилось 1020. От, вони всі йдуть, звичайно, на всі речі, які ми розуміємо, там на автомобілі, на зброю, тільки ми так дуже відкрито не говоримо, дрони, підтримка дронової програми, в тому числі панішери, хто чув, можливо, це такі не просто спостереження, а ще й спостереження плюс знищення. На оснащення медиків, на госпіталі для людей з досить проблемними хворобами, в тому числі паліативними, які переїхали з окупованих регіонів. Тобто, таким чином, в той момент, коли ми розуміли, що ніяким чином наше пиво не може працювати тут на нас, ми аутсорснули
це, і в світі є настільки висока, велика підтримка України, що це повернулося в Україну через тих індивідуальних людей, які десь на лавочках в Німеччині, на лавочках в Онтаріо, в Новій Зеландії, в Гонконгу п'ють наше пиво, платять наші рецепти, мається на увазі, платять за них дорожчу ціну. І за це люди в Херсонській області, ще не окупованій частині, або в Харківській області воюють в правильних бронежилетах, їздять на машинах, оснащених стугнами. І це для мене це надзвичайний кейс. Я досі його ще не осягнув в своїй голові. Та це дуже-дуже. Ну, це по суті свідчить про підтримку цивілізованого світу, яка і так зрозуміла, але для нас, маленьких пивоварів, це показало, наскільки вільний цей світ малого пивоваріння. Так? Жодна з великих пивоварень до цього не приєдналася. Так? Ну, звичайно, Чернігівське почало варити з Голландії, це повний фейк. Ну, фейк, та окей, типу, рецепт, він такий самий, як будь-який масовий євролагер в Європі, але на... окей, хай би донували гроші, тоді все буде окей. От. Я дізналася про цю вашу акцію, коли до мене приїхали просто рандомні французи. І вони побачили, ого, правда, ми з другом зварили це пиво в гаражі. І вони навіть не є в тих 600. Тому що це... Так, я думаю, так, що це ті гаражники, які реально задонатили, отримали просто так, свої рецепти. Так. Тобто це свідчить про те, що люди готові нас підтримувати. І я насправді зараз думаю над тим, тому що ця хвиля закінчиться. Так? Вона вже десь трошки підходить до якогось цього. Я зараз думаю над тим, як стимулювати наступну хвилю. Так? Тому що рівень підтримки України, можливо, дещо знизився, можливо, є певна втома. Але люди, якщо дати їм кейс, якщо дати їм фреймворк, дати можливість своїми щоденними, побутовими, життєвими діями підтримати Україну, вони точно це зроблять. І для нас дуже важливо зараз придумати, який має бути наступний крок. Ось. Чи, на вашу думку, змінюється сприйняття українського пива за рахунок таких акцій в нас в Україні? Можливо, за кордоном вже якісь є фідбеки, які дозволяють відкривати українське пиво для тих, хто знаходиться за кордоном, можливо, якось купляти через пошту, тому що пошта зараз не та, що була, коли здавна набагато швидше, ти можеш замовити. Ну, для себе теж відкрив колись Китай. Де Китай, а де я, і до мене приходить посилка з Китаю. Ага. Ну, чи можливо ви бачите, що вже починається рух якось в ту сторону продажів, зацікавленості з закордонних пивних фріків, так, чи просто людей українським пивом? Безумовно, я думаю, не тільки українським пивом, в принципі, українським продуктом. Так, і, та, зрушу і, по пиву. Так, я думаю, що так, тому що пивна галузь біргіківська так звана, ну, пивних по-хорошому задротів, так, вона є специфічна, це вимоглива галузь, це багата галузь, та, тому що люди тратять досить серйозні гроші на якісь екзотичні сорти пива, беруть участь в аукціонах, заповняють якісь додатки, типу Untapped або Rate Beer в телефоні, міряються кількістю спробуваних і зареєстрованих сортів. І це росте. І безумовно, навіть то, що Україна, на жаль, із-за поганої причини, але присутня в просторі інформаційному, воно в будь-якому випадку стимулює це. Так? Ми зараз готуємо поставку пива в Японію, наприклад, де нас ніколи не було. Так? І оскільки воно йде через Естонію, то естонці теж собі беруть пару палет. Так? Це просто невеличкий приклад. Так. Крім того, ще є цікава штука, теж я думаю, як це може трохи більш структурувати. Не для заробітку, звичайно, а для полегшення чиїхось зусиль. Є німці в Берліні. Вони мають студію, відео і як це, фотостудію, точно знаю, це називається. І вони почали возити сюди гуманітарну допомогу, і вони попросили нас зробити їм партію пива, там тисячу пляшок, так? Зробити їм окрему етикетку, пиво називається «Трактор», і там вже так повністю трактор тягне танк. Так? І ми зразу на етикетку вписали, що 2 євро з цього пива, бо вони продають його по 4,50 євро, іде на підтримку української тематики. І ці хлопці тепер наступні свої гуманітарні конвої фінансують з цих 2 євро з пляшки. І це теж цікаво. Та? Ми їм там продаємо по ціні, як там еквівалент там 25-30 гривень, та наші там 66 центів, по-моєму, чи щось таке. Це без ПДВ. Бо на експорт без ПДВ. І
вони тепер замовили 10 тисяч пляшок, так? І вони зароблять 20 тисяч євро, і ці 20 тисяч євро повернеться до нас. 20 тисяч євро, це на секундочку помножити майже що на 40. Так? І це теж цікавий кейс, тому що вони зможуть набагато більше привезти сюди речей. Вони можуть частіше сюди їхати, зможуть собі забезпечити бензин і все решта. І мені подобається таке. Мені подобається, коли то, що коли людина мирно п'є пиво в Квебеку, то десь вмирає 10-та частина москаля. Так? Тому що це долучилось до того. Так? І ми по суті так і пишемо нашим донорам, що ми просто свого роду дистрибутори. Так? Ми випадковим чином натрапили на можливість забезпечити людям, простим людям, які п'ють пиво за Україну, так? Десь трошки підвбити москаля, так? Або вилікувати нашу людину, або врятувати її з поля бою на машині, яку ми купуємо. І це, як на мене, мені здається, що навіть таких кейсів, як є, ніби здається, що вже два складені кейси. Один розвивається там, де пиво трактор і 2 євро з пляшки, так? Але таких кейсів може бути, дуже дякую. Таких кейсів має і може бути більше. І наша галузь, в принципі, крафтове повиріння – це креативна річ. Так? Тобто треба придумувати які-то там хейзі, шмейзі з бузиною, там, з хмелями комбінувати. Це не то, що ти кнопки тиснеш на львівській пивоварні, так? Там креативу не сильно є. І мені здається, що креативний потенціал, там нам ще етикетки треба придумати, так? І мені здається, що креативний загальний потенціал крафтової галузі, він має в тому числі результуватись не тільки в веселеньких сортах, а також результуватися в правильних схемах, як можна сюди отримати більше грошей і зробити хай малесеньку, але цеглинку в бік перемоги. А чи до вас зверталися малі пивовари, зовсім маленькі, щоб з вами робити колаби і зробити того, долучитися до цієї акції, ну і закону. Тут чи в Україні? В Україні, так, в Україні. От якраз в процесі. Завтра іде поклейка десь 4000 баночок, таких самих баночок пива під маркою. Там допомога українським пивоварам. Там є 4 пивоварні, є більше, але є 4 пивоварні, які зголосились, які втратили доступ до своїх пивоварень, тому що вони зруйновані або окуповані. Це Дідько, який був в Вижгороді. Так. Матейч, який був, по-моєму, в Харкові, він зруйнований. Одна пивоварня з Ірпіня, Матейч, по-моєму, називається. Дуже дякую. І ще і Тенмен взагалі вони були чуть не 15 кілометрів від кордону, здається, не в Ізюмі, десь там зовсім проблемні зони, так? Так, Тенмен. І ми просто придумали вправді. Ми якби нам, як всі, є комплекс, як то комплекс тиловика, так? І ми подумали, що можемо цей свій комплекс трохи реалізувати в тому, що ми запропонували зробити варку безкоштовно для них. Так, і ці 4 тисячі, ми зробили це як загальну колаборацію, і всі, в принципі, всі кошти від цього підуть на ці 4 пивоварні. Тобто ми хочемо забезпечити якийсь, це був перший такий тест, і ми думаємо над тим, як зробити системніше так, може раз в місяць, чи раз в 2 тижні, чи якимось чином регулярність, щоб той факт, що ми в тилу і що ми в спокійної ситуації і маємо якісь чани, маємо можливість хоч якось працювати, а люди взагалі не можуть працювати, так? І всі ці люди, і волонтери, і дрони, і машини, і все на світі. Дідько збирає на Дідько мобіль. Він вже, я не знаю, скільки він вже дронів купив, і ми йому теж допомагаємо з цим. І це ще якась схема, якась повинна бути процедура, в якій наші друзі, пивовари, не конкуренти. В крафтовому повірінні конкурентів нема. Так? Це всі наші друзі на фестивалі, там, і ми всі їздимо в гості, і всі робимо колаборації, щоб вони могли продовжити займатися своєю абсолютно мирною професією, якою їх позбавили. Тобто це от якраз посередині ця штука. А і ще в мене цікаве питання, чи якимось чином вплинула війна на смаки або на нові смаки в пивоварінні, в просуванні пива, чи воно залишається сталим, які були?
Міцніші сорти люди хочуть. Якщо говорити про таке от... Ні, я не думаю. Я не думаю, що це змінило саме от стильові уподобання. Я думаю, що це змінило канали, по яких це пиво йшло. Ага. Так? Тому що, наприклад, окей, це можливо трохи краща річ, що для якісніших українських малих пивоварів полиці Сільпо, наприклад, набагато більше відкриті зараз, тому що вони втратили багато імпортних позицій, бо тяжко завести імпорт. Відповідно, хто робив якісний продукт, якогось терміну зберігання нормального, мається на увазі довшого, так? Довший термін збирання – це хороша річ, так? Хороша. То вони мають зараз шанс, якщо раніше цього шансу не мали, то вони зараз мають шанс стати на полиці Сільпо, наприклад. Так? Якийсь новий шанс отримали дивовижно, я не розумію ще до кінця чому, але отримали наші мікропаби. Може хтось був там, де ми проводимо іноді вечір, і Ляна там неподалік живе, і я. Мікропаб, це чисто випадково. На Горбачевського, Горбачевського 4. На УПА, так, на Кривоноса і ще декілька. І ми зараз відкриваємо, між іншим, без реклами, ні виступу. 20-го числа ми відкриваємо мікропаб на вулиці Віденська. Це бічна від Угорської. Там якийсь дуже IT-район. Команчеро, новий район. Так. Ні, Новий Львів, сорі, Новий Львів. Біля Стуса. Біля Стуса. Та-та-та. Там, так. Суть цих мікроб... І якби вони у нас якби з квітня, вони весь свій час існування, вони, ми докладали з кишені гроші, і перший мікрозаробіток, який, звичайно, пішов на правильні речі, стався в квітні. Так? А загалом ідея була така, що щоб людина могла купити пиво з собою по нормальній людській ціні, там бокал коштує до 30 гривень, там, ну, там 26 гривень за 0,3. Як? Ялта? І цей. І хотілося зробити дуже такий мікродушевний паб, і вони там найменший паб 27 квадратних метрів, включно з туалетом. Тобто це взагалі, ну, навіть не паб, так? Такі. Ну, зайшов до друга додому. Так, так. Купити разом пиво. Ну, так. Ще поперне коло не найменше, ні? Ні, там не найменший. Найменший на Джерельні, якщо не помиляюся. Там, правда, є зайва кімната, яка типу склад, але основна це. І це, власне, було таке, щоб зробити свого роду третє місце. Не хата, не робота. Для мене це буферна зона. Йдеш з роботи знервований, несеш нерви не додому, а там раз, бокальчик другий, і вже так, і пішов вже додому спокійніший. Так що це ще й покращує сімейні стосунки. Але це не точно. Я боюсь, що я наближаюся до години, і це вже, напевно, пора питання-відповідь робити. Так, так, друзі, ми поговорили і про те, як народжується пиво, про ці всі куби, про затори, зрозуміло, трішки такі технологічні моменти. Почули інформацію про те, як зараз почувається себе крафтове поваріння, різні колаби, різні речі. Чи у вас зараз запитання, це унікальна можливість почути відповідь, так, на ті питання по пиву, які вас наразі цікавлять? У мене питання історичне. Ну, це от там якось новічно від цієї теми, як це починалося, що один момент з'явилося, ну, крафтові пиво і пивоварні. Цікаво було послухати на власному досвіді, як ви почав варити пиво. Я? Ну так, ви. Я все життя, хто може чув компанію хтось з Сингента. Це агрохімічна компанія, яка продає насіння польових культур. Це велика контора. Вона продає ще хімікати, різні. Фунгіциди, все ж списку. Я намагався цього слова уникнути, але нічого. Да. Скажімо так, засоби захисту рослин. Окей. Ще правда, гірше б, якби ви сказали отрутохімікати, бо це теж каже. Я в цій компанії, в різних великих аграрних компаніях, я провів 16 років сумарно. Таким, в мене досі на дачі є великий чорний пакет сміттєвий, де є десь 60 кроваток старих. Так, всі так українці кажуть, що на дачі є чорний. 60 кроваток? Різні, декілька. Тобто такі от кроватки-кроватки. І мені це реально вже якісь багато сильно набридало. І це був той час, коли реально дуже сильно хочеться поміняти свою кар'єру.
до того, що ти аж погано себе почуваєш, ідучи на роботу. Може, в когось такі речі були, може, в когось колись, сподіваюся, наступлять, тому що це може підштовхнути до великих змін. Я вирішив робити щось інше. Я давно дружив з хлопцями з Фесту. Худо Андрій, мій партнер, вчився на економічному факультеті, як і я, правда, з великою різницею, але тим не менше. Назарука, батьки, наші батьки працювали на одному факультеті географічному у Львові. Тобто я їх знав і я і дружив. І в момент, якийсь момент я був свідком, як вони з львівського шоколаду, який був, навіть вже ніхто не пам'ятає, львівський шоколад 15 років тому. Ну це галка, чи як не галка, а що там було? Світочка лишня. Хтось везе пакет, ну типа кусок світочу зі Львова як подарунок. Або каву галка сильно хтось возить, я не впевнений. На базарі продавали шматки того шоколаду, просто вкрадені звідти. Вкрадені. Та. От, і мені прийшла в голову ідея, що, напевно, в цьому, до цих двох продуктів, кава і шоколад, можливо, бракує пива. А Львів – це давня така пивна, хоча б легенда. А насправді це дійсно було нормальне пиворіння у Львові. І я так подумав, я тоді ще не знав, що це так дорого. І я колись жив в Бельгії 3 роки, працював на одну одягову компанію. І я з Бельгії смутно пам'ятав, що пиво може бути якесь різновеселе, різнокольорове, якесь там червоне, на ягодах настояне, так як, наприклад, фрамбуаз або бон, або може бути кислим, я пам'ятав теж. Я подумав, о, пиво, давайте зробимо пиво. Так, в мене була якась накопичена зарплата, яка вся пішла на пивоварню. І ми в 4 по суті зробили правду. Ми не хотіли її робити на площі ринок, ми хотіли зробити пивоварню. І, між іншим, при пивоварні терасу, де люди могли б собі пити пиво, як я собі бачив по аналогах Німеччині чи десь. Але в якийсь момент хтось, брокер якийсь сказав, що цей будинок наявний. І так воно сталося. Ось. Тому це така escape story трохи. Я тут fresh blood, ну, нещодавно тільки, це вправді перший раз. Потім тебе практики пивоваріння не було? Ні, ідея виникла роки 2 до правди. І я тоді вже мав достатньо вільний графік на своїх роботах. І я десь 2 роки, суміщаючи це з роботою, з основною роботою, я тоді працював на компанію Bunge. Це окей, у них є торгова марка Олейна в Україні, але Олейна в їх портфоліо за грошима відповідає за 2% їх обороту. Тобто це велика елеваторна інфраструктурна компанія, в якої, на жаль, зруйнували порт в Миколаєві, який коштував їм 200 мільйонів доларів. Ну, це велика перевалочна компанія, як Cargill або Louis Dreyfus. Вони невідомі широкому загалу, бо це бізнес-ту-бізнес, і вони. От. І коротше, я їздив на пивоварні в Бельгії, Нідерландах і в Швейцарії, вчився варити пиво як працівник. Тобто просився як безплатна праця, зрозумів, що основне на пивоварні – це мити підлогу, що існує мінімум 5 чи 6 видів тих швабр по різних характеристиках. Ну, тобто, по суті, так, вчився, бо мені це дуже подобалось. Подобається і досі. Це дуже пивоваріння, мале пивоваріння – це дуже. Я досі утримую на правді, в той час, як можна перейти на автоматизацію і там скоротити персонал. Але насправді це не ради персоналу, чесно скажу. Мені подобається, коли на пивоварінні є тактильність. Коли ти бачиш сировину, коли ти не просто тиснеш кнопки на тачскріні, а коли ти береш солод в руки. Ой, дуже дякую, це просто. Солод в руки. Чудовий ведучий. Дякую дуже. Коли ти береш хміль, коли ти йдеш на ферму, коли ми робимо раз в рік на початку вересня Fresh Hop Edition, ну Fresh Hop версію, коли варимо з хмелем, який щойно зібраний з лози. Так? І це ми завжди напередодні їдемо на ферму. Це дуже круте, коли ти його пробуєш і коли ти можеш слідкувати, солод такий привезли. Ми ж працюємо, малі повари, ми працюємо з рослинами, а рослини дуже залежні від сонця, від погоди, від часу збору, від сушки. Навіть і то, як фермер його те все транспортує чи зберігає, це все впливає на кінці кінців на це. Так? І якщо малий пивовар в якийсь момент стає більшим пивоваром, а потім ще більшим пивоваром, а потім хопа, ще зовсім великим пивоваром,
то втрачається зв'язок з сировиною, а відтак і з продуктом. Так? Ти не пробуєш вже воду, ти не пробуєш то, не то. І ти менше пробуєш пиво, бо ти надієшся на лабораторні аналізи, що там все буде адекватно. Так? Ну і тоді в то я не хочу, не хотів би йти, коли ми відкривали правду. Ось. Це інший такий підхід. Ну, дуже насправді. Інше розуміння продукту, відчуття. Ну, це підхід, це можливо інший підхід. Це підхід трохи контрринковий, та ну не зовсім, як то сказати. Справа в тому, що дивіться, суть малого виробника будь-якого, це не тільки про пиво, так? Це створити свій світ, який подобається тобі. Ти створюєш свою бульбашку, а потім сподіваєшся, що в твою бульбашку захочуть прийти інші люди. Ось чим ми займаємося. Це розкажемо? Так, це мікро-ІПА. Пиво – це, по-моєму, 3,2% алкоголю, дуже легесеньке, тематично обране зараз на цю спеку, і неможливо напитись. Ми метаболізуємо, більшість з нас, крім зовсім крихітних людей, ми встигнемо метаболізувати цей алкоголь, і ми просто ним не нап'ємося. Тому це пиво, яке трошки пустеньке в смаку, таке ніби трохи як водичка з хмелем, ну, з якоюсь ароматикою. Воно достатньо активно охмелене, ароматика це йде від хмелю. І там, як ми вже можемо розуміти з моєї технологічного опису, хміль йшов в кінці кипіння, а не на початку. Воно не є дуже гірке, але є достатньо ароматне, як для такого малоалкогольного пива. Також це пиво пройшло процедуру так званого сухого охмелення, воно не є зовсім сухе. Але це вкидання хмелю не під час кип'ятіння, бо втрачається ароматика, а це кидання хмелю в холодне бродіння, коли пиво вже бродить в чані. Ми залазимо на стремянці, на такій драбинці, залазимо наверх, відкручуємо один з таких штук, засипаємо з відерка туди хміль, і воно просто отак от ще насичується. Це уявіть собі, це як cold brew в каві, от щось таке. Або як, наприклад, воду настояти на цитрині. Воно ароматику дасть. Ця процедура не віддає зовсім гіркоти в пиво. Тому що для віддати щоб віддати гіркоту, треба температура. Тут температури нема, тому ароматика. Називається воно Fight Club чи щось таке. Ми не сторонники Зеленського, я особисто на всяк випадок. Це не важливо, можливо, для всіх. Але ми іноді себе, чому у нас такі етикетки, ми себе іноді нам кажуть, о, ви такі маркетинг, там, то сам, Фрау, Рібентроп, або там ще щось, маркетинг. Це не маркетинг. Ми є, як ми є, і Путін хуйло ми зробили в 15-му році. Там не ми, а Андрій Єрмоленко. Так? Тому що це відповідає нашому світогляду. Так? І ми також є свого роду мікроісторіографи, якщо я можу так сказати. Відбуваються якісь події, ми їх фіксуємо. Так? Відбудеться нова подія, ми їх зафіксуємо. Зафіксуємо так, як ми вважаємо самі. Так? І у нас це достатньо сильно сходиться. Хоча суперечок багато. Скоро вийде спойлер. Скоро вийде пиво, безалкогольне пиво UN. І внизу написано «Unfortunately non-alcoholic». Це теж картинка з сучасного життя. Добра картинка чи погана – це інше, але ми фотографуємо ситуацію, як є. Колись ми сфотографували ситуацію з Фрау Рібентроп. Ну, не ми, але це був весь флешмоб. Ми просто… Чому ми робимо ці етикетки? Ми з самого початку застановлювали, що ми будемо експортувати. І, на щастя для нас, ми не експортуємо безликий металопрокат або баржі зерна, а ми експортуємо емоційний продукт. Повірте мені, якщо європейець купує наше пиво за 4-5 євро, він чи вона вже ту етикетку прочитає за ці гроші. Та? І ми там по-англійськи напишемо, що Фрау Рібентроп така і сяка. Вона просрала то і то. Вона прислужилась до того і то. А тепер ми ще й текст змінимо нам набагато більш агресивний. Між іншим, до нас приходило СБУ з приводу цієї етикетки, коли приїжджала делегація, німецька делегація. І німецьке посольство на полицях Сільпо в центрі Mandarin Plaza робило гігантський скандал. Коли Сільпо позвонило, сказало, що робити, я сказав їм слати. І вони на їх честь послали.
І от до чого я говорю, що, що уявіть собі, що це як маленький твіттер-меседж, тільки трохи візуальніший. І якщо в нас партія пива плюс-мінус 5 тисяч пляшечок чи баночок, і якщо вже йде в Німеччину, чи в Австрію, чи будь-куди 5 тисяч маленьких меседжів, то хай вже 5 тисяч людей їх почитає. Да, ну, якось це, що ви сказали, що ну, воно перегукується навіть з мистецтвом, да? Тобто реакція того, що є сьогодні, так, є переживання і така гудка закидається в майбутнє. Так. Ну і плюс ми працюємо, там, працюємо з Ярмоленком. Це і Путін, і Фрау, і попередня сила, де був Донецький аеропорт, і ще одна, і Обама, Стаут. Ми працюємо з Петром Буяком, графіком з Франківська, який поранений. Може, знаєте, це його... Сороконожка. Свиня, та, весільна свиня сороконіжка і... Про Євчирів щось десь. Прошу? Про Євчирів чи ні? Грибуча корова. Так, грибуча корова, точно. Хто? Ти? Ой, клас. Класний дядько. І, звичайно, Іван Семисюк, це його вишиті бандерики, це там, це серія Шото, коли ми робимо експеримент і не зовсім знаємо, що з того вийде. Ну, знаємо, що буде якесь пиво, але воно одноразове, просто от захотілося зварити. Ми називаємо його Шото 1, Шото 2, Шото 3. І на це ми залучили Івана Семисюка. Плюс є команда графіків арт-відділу Фесту, який обслуговує цей відділ і авіацію Галичини, і графіку ресторанів, і це молоді талановиті дизайнери, які теж багато етикеток створюють. Скоро, між іншим, буде зміна нашого етикетки Milk Stout на пиво, яке буде називатися Джонсонюк. Ще один. А, ну і з Андервудом, коли Андервуд не мав доступу до пивоварні, ми зробили теж новозеландську IPA. А, ну, невеличка ремарка, Андервуд — це теж невелика пивоварня. Перепрошую, так. Та. Ми ще думаємо, що як допомогти Віталію Карвизі. Людина загубила сидроварню. Сидроварня, ти знаєш, Беріленд. Це Беріленд. Тільки вона в перші дні війни десь там на початку зразу. Добра новина з ним – це те, що на відміну від пивоваріння, де дорогуще обладнання, бо то все має кипіти, бродити, подвійні стінки, холод, пара. Там треба просто гігантську соковижималку, яка працює раз в рік. Та? Але в нього зруйнували весь річний запас тих простих чанів, простих одностінних чанів, де стояв, де стояли десятки тисяч літрів яблучного соку, який мав стати сидром. І кажуть, що також були сильно артилерією, сильно зруйновані його старі яблучні сади. Старі, бо вони підходять для сидру. Але зараз він робить колаборацію, він на момент війни був в десь в Скандинавії, там робить колаборацію з дуже відомим пивоваром, який прізвище якого Мікелер. І я думаю, що в Україні теж його і Андервуд підтримав, і ми теж думаємо, як з ним зробити на підтримку колаборацію. Так що такий тісний маленький світ. Чи є ще питання? Приходьте на крафтмішини, приходьте в правду, пийте хороше пиво, життя надто коротке, бережіть воду і так далі. Всі знають. Було б класна так. Штука розказати, як ви з владою намагалися розв'язати конфлікт заборони продажу пива. Не починаю. Хочеш? Ви ж раз муніципальне у безпецьку місце, якраз у місце. Ти ще скажи, що садовий цей, як його, засновник Фесту, чи там акціонер, там, чи там ще. Це моя любова історія. Так, моя теж. Milk Stout? З якої, з якого боку? Подобається? Тому що він солодкий. Тому що ми всі люди, ми просунуті мавпи. Для нас солодке означає виживання, тому що це енергія, це вуглеводи. Це генетично закладено в нас. Тому, наприклад, тому солодке притаманне. Тому спробуйте зараз знайти хліб або ковбасу без цукру в магазині по складу. Не зможете, тому що харчова галузь просікла цей момент і років вже 40-50 закладають сюди цукор, бо це приємно нам, як приматам, бо це виживання. Так? А гірке для нас сигнал отрути, тому гіркому смаку треба чуть навчитися. Кисле – це ознака зіпсованості, тому кислому теж треба навчитися, так? Або любити його з самого початку. Тому солодкий Milk Stout
в якому є незброджувані цукри, лактоза, тому називається Milk Stout, бо молочний цукор дріжджі не з'їдають, він лишається в пиві. Він солодкий, а тому приємний. Це наше найнеулюбленіше пиво. Ми його зварили тільки перший раз на... Ми існуємо 7,5 років, ми перший раз його зварили на 5,5 році. Я просто дуже люблю гірке саме. Окей. Milk Stout саме. Він дуже легко п'ється, так. Тепер ви знаєте секрет, чому подобається. Так, і на цій солодкій ноті дякуємо пану Юрію. Будемо зустрічатися на Craft Mission'ах. Їх доволі достатньо, так, умовно кажучи, є на кожному районі. Якщо когось нема, будь ласка, приходьте до нас на Горбачевську, там відкриється теж другий зал. Можна завжди скуштувати хорошого пива. І до зустрічі в нашому кафе-барі «Надія». Дякую всім, гарного настрою. Дякую.